Так, друзячки, всім день добрий. Давненько не бачились, це я пропустив, виходить, понеділок. Дивитесь в четвер, тобто сьогодні. Дивіться, по новостям, що ми зробили, чим були зайняті. Ну, понятно, зараз покажу, потрошку убираємо наших тюленів, потрошку все уходить, потрошку все переробляється, коптиться, тушунка шмалиться, шпариться. Все йде, як і повинно йти. Помните, я казав, що мені треба розширяти ворота. Помните? Пі-бі-м! Ворота розширили. Зараз покажу, наскільки. Ось була труба від старих ворот. На 60 сантиметрів шире зробили. І тут від старих ворот на 60 сантиметрів шире зробили. Того на 1,20 м. От, бачите? Так, трошки пішов збой, бо прийшла тільки що поштарка і принесла мені повістку. Отак. Повістка ТЦК вручити особисто. Я сміло беру, бо мені вже давали повістки. І не раз я ходив військкомат. Так що я піду опять і все заново, мабуть, треба буде проходити. Я не знаю, що. Ну, тобто, я не скриваюся, як там пишуть, откупився, скривайся, туди-сюди. Там свої в мене моменти ще до начала великомасштабної. Так, значить, дивіться. Ось, я вже забув, на чому я був. Ось наскільки стали шире. Ми тут зробили оцю опору прямо по угол сарая, щоб, допустим, мені що, як зерново заїжджає з пшеницею, бо всі писали, що малі ворота. Ой, кажу, писали, водителя казав. А зараз тепер ворота отлічні. Дивіться, як вона, в мене ж тут іде перепад по забору. І, бачите, я думав, сильно буде високо самі ворота від забору. Ні, нормально. І як я їх закриваю, заходь вовнутрь їх. Ну, давай тут, так. Да. І як я їх закриваю, ось отак. Отак буде. А тут оцей хвостик, іменно оцей кусочок, поставлю, в мене остався із мастерської отакий точно листок, профліст, 6-метровий графіт і один листок 3-метровий теж графіт. Я сюди графітом зашью і з тої сторони графітом зашью. Отак. Так що отак. Хто там, бо багато писало, що скривається. Отак. А чого, я не знаю. Ну, кажуть, перевірка якась іде, чи з Києва, чи откуда. Надо відкрити, подивитися, що тут написано. Отак, повістка. Повістка. Повістка ТЦК вручити особисто. Ну що вона, а що поштарка? Поштарка каже, а я що? Мені сказали принести, принесла. А що морозиться? Там штраф іще буде, вона каже, 17 тисяч, якщо не взяти. Заходьте. І, коротше, бачите, тут аж виходить, в мене йде перепад. Спочатку хлопці приїхали, викопали яму, залили і сам фундамент. Я єдине, що давав, свої два швеллера, два десятки зварили в кучу. І арматуру вони свою привезли, хоча я дав і арматура, в мене куски була. І я свої дав отакі ось дві одинакових труби. Стінка 8 мм, ну товсті такі, типу як бурові. Ну не знаю, не бурові, а може й бурові. І дві труби своїх дав. Все це остальне, їхній матеріал, їхній метал, все зроблені ворота із тройки. І все, вони один день мені гепнули повністю фундамент за цілий день, виставили закладну, залили бетоном, все, і воно вистаювалось.
А вони робили створку. Створку зробили, поки ж метал їм прийшов, ці жалюзи, поки ТСЕ. Потім приїхали, привезли цю створку і за один день поставили ворота. Хто мені робив ці ворота? Ці ворота робив мені Серега, що ставив, виходить, весь забор, ставив катні ворота на ту сторону і поставив сюди. Де цей Серега знаходиться? Вон, бачите, криша? Ото в них там вони льють забори, і там у них сварщик варе ворота. Ну, по-сусідськи. І тільки що вони теж приїжджали, десь, мабуть, півчаса назад, може час, ворота погано, ну так тугенько відкривалися. Я кажу, поганенько відкривається. А були зажаті сильно верхні оці резинові втулки, ролики. Вони їх чуть-чуть попустили, і все, і нормально. І отлично. Так що так і буде. І зробили шлангу, повипускали зразу під електрику, якщо тут колись буде, може колись в будущому автоматика, чи що. Все поробили, ну, то є отак. Все, що тепер мені остається далі? Ці ворота я зробив, старі ворота, які там були, ось дві створки. Такі простенькі, маленькі. Дуже акуратно розберемо, метал запустимо на оці ворота. Дивіться, що по цим воротам. По цим воротам я вже посчитав, скільки мені треба метала. Буду робити, а ви там скажете, так чи не, будемо робити профіль. Квадрат трубу 40 на 60 наруб. І що, поваримо рами, діагоналі, все порозподіляємо і зашиємо профлістом. І в правій стороні, в правій воротині буде калітка. Нам то ворота відкривати коли? Тільки як машини заїжджають. А машини заїжджають це раз, грубо говоря, в году, як іде у борошна, допустимо. Ми беремо пшеницю, машини заїжджають, а то тільки відкривати. А так калітку заходить і все. Коротше, думаю отак. Ну, зараз, не знаю, чи до Нового року, чи може до Нового року почнемо, а там потім буде видно, і будемо робити ці ворота. Бо був сильний дощ ще перед цим, неділі 2-3 назад, пару днів, і вітер. І в мене прямо аж до пшениці доставало, що аж мокрий був край пшениці. Ну, тобто, все одно страдає і пшениця, страдає і мішки, що стоять, треба вбирати туди подальше. А так не буде ніде нічого і все. Коротше, сюди то не достає, ось ніде не забиває дощ, ну а напроти входу, звісно, забило. Вони тут не дуже такі здорові, там прям як кажеться. Дві створки зробити, вони будуть легкі, по три петлі кинем. Я думаю, ми спочатку з чого почнемо? Поставимо дві таких опорки здорових, тут і там нові, щоб ворота заворачувалися аж туди. Ось тут опори поставимо, приварюємося до цих опор і все, і повісимо, так будуть дві воротини. Думаю, отак. Комбікорм. Ось, тону тільки недавно робив, дивіться. Ось, буквально на тій неділі робив тону вже 366. Це для маленьких. Маленькі в мене там, середні, і тут. І вже нема. І сьогодні утром прийшлось запускати генератор. По генератору теж хочу сказати вам, що в мене. Бо теж спрашують, дивляться старий ролик про генератор і питають, як типу, себе чувствує генератор. Зараз теж покажу. Це на вечір вже набираю. Бачите, і бистренько воно, ну це, що ще багатенько. Як менше остається, то поток уже медленні йде у відра. Тут теж, в принципі, по ангару ще хочу догнати, стіни доробити, обшити ОСБ, бо на наступний год, на наступний год, хочеш пшениці брати, може, більше, то тут теж, щоб було зашито.
Отак. І от дивіться, теж ж мені багато писало. Ти, типа, ФОП і цим самим відкупляєшся від армії, так само. Нічого, я не відкупляюся від армії, ФОП, не ФОП. Так само і давали мені повістку, не раз я ходив, і ось опять принесли. Я не знаю, треба просто йти, щоб чи дані обновились, чи, ну, щось таке. Коротше, треба буде дивитися. Що я хотів показати ще, я вже й забув, генератор. Давайте по генератору. У нас сьогодні трохи з утра світ виключили. І я думаю, треба ж, бо багато в мене зараз і там під старим відео, де там, мабуть, мільйон вже набрало те відео. У мене тут стоїть генератор. Ось я його так відкриваю, підключаю в сеть, виходить, включив їх світ. В сеть підключив, ну і все, і це пішло на всю хату. У мене там вода є, холодильник роблять, ну все роблять. Чи так води набрати поросятам. І ось цей генератор, що я купляв ще в самому началі. Значить, що по ньому скажу? Питань ніяких нема, масло міняю, роби, все. Оце вже поставив третій карбюратор. У мене перший карбюратор ляснув, другий. А чого ляскає? Оставляю бензин, ну, тобто не виробив з карбюратора бензин. Остався там і стоїть там кілька місяців, я його не трогаю. Все, то вже не заведу, треба чистити, я пробував чистити, коротше, ніфіга. Новий купив, пішов у нас мазінь, чи 280 гривень, чи 260. Поставив, все, робить як часи. Ну, щас. А як скачуєш весь бензин, кран перекрив, виробило весь бензин. Робота карбюратора отлічна. Накриваю його тут, як, допустим, що треба, він відкрив двері. І він тут не капа на нього, не де нічого, ту-ту-ту, гаркотиці потихеньку. Коротше, отак по генератору. Все, друзячки, отут такі моменти. Жевжики ростуть, ну тоді пробіжимося по жевжикам. Бо зараз теж ми тільки-тільки зарізали тюленчика одного. Обшмалили, занесли, зараз там воно все лежить, треба його все потихеньку-потихеньку розбирати. Коротше, отакі моменти. Поворотам розказав, будемо скуплятися, потім вже покажу вам, що по цінам вийде. Треба і профліст їхати заказувати, ну то вже по двом створкам поміряємо, скільки. Електроди в мене є, болгарки є, круги, ну коротше таке. Почнемо ці ворота потихеньку, бо теж треба робити, бо отак зараз буде якась сильна зима і вітер, сніг і вітер. Отож все в ангар позанусе. Раніше ж хоч тент висів, зараз і тента нема, тобто воно свободно занесе. Коротше, всім спасіба і всім пока!